Мої вітання. В ефірі Черкаська служба новин. У студії Ірина Васюра. Далі про головні події цього дня. Черкащина в скорботі. У Кам'янському та Чигиринському районах поховали героїв АТО. Городище повернулось до нормального життя після серпневої трагедії. Затрати склали з врахуванням втраченого вантажу більше 24 мільйонів. Унікальні картини. Черкаський митець увіковічнює подвиги воїнів АТО. Писак Михайло, Беркутня і всяка чертівня. Нарешті добудували. У черкаській школі відкрили спортивний зал. Черкащина прощалася зі своїми героями. У селі Косарі Кам'янського району поховали 59-річного Василя Воропая. Загинув він у Донецькій області внаслідок артобстрілу терористами українських позицій. А на Чигиринщині в останню путь проводжали його побратима – 23-річного Павла Антоненко. Звідти повернулись наші кореспонденти. 59-річний черкащанин Василь Воропай загинув 31 січня у Донецькій області. Позиції українських сил атакували терористи. Тоді артобстріл забрав життя трьох бійців 43-ї артбригади. Серед загиблих був і Воропай. Для мене він живий. Я закриваю очі, він живий. Він так буде постійно. Спасибо всім, спасибо, що поприходили попрощатися. Від імені 43-ї артилерійської бригади. Спасибо від всіх хлопців. Воювати на схід Василь Воропай пішов у вересні. Патріотизм – це була одна із його чеснот, каже друг загиблого Іван Глагола. Був прекрасним чоловіком, яким залишиться назавжди у наших спогадах, у думках всіх односельчан. Любив спорт, любив людей, любив дітей. За життя Василь Воропай працював сільським головою села Косарі. Сільраду він очолював із 2008 року. Раз він два роки був головою, значить, хороша людина була. Це ж уже честь і хвало. Добровільно пішов, значить, теж ж людина на своєму місці, та й все. За проявлену мужність загиблого нагородили орденом за заслуги перед Черкащиною посмертно. Поховали солдата у рідному селі. У нього залишилась дружина, двоє дітей і онуки. А тим часом Чигиринщина прощалась із 23-річним бійцем Павлом Антоненком. Він був побратимом Василя Воропая. Чоловіки разом служили в 43-й артбригаді майже 5 місяців. Вони разом пішли на фронт і в один день загинули. Під крики «Герої не вмирають». Похоронна процесія пройшла через весь Чигирин. Односельці бійця розповідають, Павло Антоненко був щирим, працьовитим хлопцем, мав багато друзів. Ще зі шкільних років він цікавився спортом, а в школі подавав великі надії. Знаєте, вчителі звикли, що їхні діти зі школи відлітають на життєві шляхи. І не звикли до того, що відлітають діти нашої вічності. Павло навчався в нашій школі 12 років. Був хорошою, доброю дитиною. Любив дізнаватися щось нове, пізнавав світ. Любив життя, він був надто життєрадісною дитиною. Прощався зі своїм героєм майже весь Чигирин. Містяни запевнили, він завжди буде жити в їхніх серцях. Юлія Перпленко, Яна Лимаренко, Дмитро Мірошніченко, Тамас Горозія. Черкаська служба новин. Державі державне, суспільству суспільне. Під таким гаслом представники обласних державних телерадіокомпаній зі всієї України вийшли під стіни Верховної Ради. Вони вимагали у народних обранців не ліквідувати ОДТРК, а створити на їхній матеріальній базі суспільне мовлення. Народні обранці, які вийшли поспілкуватися з творчими працівниками, запевнили, що ліквідації не буде. Телеканали чекає реорганізація. Озброєні камерами, мікрофонами і плакатами з гучними написами під стінами Верховної Ради чатують представники обласних державних телерадіокомпаній. Вони тут, щоб відстояти власні права. Кажуть, колективи всіх ОДТРК виступають проти ліквідації регіональних каналів. Ми розуміємо, що зараз настав той момент, коли потрібна докорінна реорганізація. Але ні в якому випадку не ліквідація державних компаній. Що таке державні компанії? Це в них найбільша правда. Хто найбільше розкаже правду про звичайних пересічних громадян? Це наші регіональні компанії. Творчі працівники телеканалів запевняють, що в умовах війни забрати в держави державне неприпустимо, адже більшість стратегічних об'єктів, як то Обленерго, Укртелеком чи залізниця, давно приватні. І економічному зміцненню країни це не сприяє.
Для чого ми тут? Для того, щоб нагадати владі, що якщо ми держава, то у нас має бути державне телебачення і радіо. Якщо ми не держава, будь ласка, створюйте приватне, я називаю, хоча воно буде називатися публічне акціонерне товариство, суспільне. Суспільне так не створюють. Представники УДТРК переконують, у них є потенціал, щоб дорости до європейського рівня мовлення. Для цього просять в держави лише підтримки фінансової. Та народні обранці кажуть, зміна таблички на установі державну телерадіокомпанію суспільною не зробить. І пропонують свій варіант розвитку подій. Моя ініціатива в тому, щоб ми могли сьогодні сформувати регіональне суспільне телебачення, тобто зберігши колективи, зберігши майно всіх обласних телекомпаній там на місцях, не дати його не приватизувати, не дати його яким чином централізувати на Київ, а щоб це було на місцях, і ми мали завтра побачили формування кадрового потенціалу цих телерадіокомпаній регіональних за рахунок саме громадськості. І тоді ми це бачили би, що це є, ну, такий був би квазі-суспільне телебачення. На сам кінець нардеп пообіцяв зробити все від нього залежне, аби захистити колективи державних телекомпаній, зазначив, означений ним законопроект Верховна Рада розгляне найближчим часом. Лідія Меланіч, Олег Клименко, Черкаська служба новин. Мешканці черкаського гуртожитку повстали проти служби утримання будинків. Вони стверджують, з серпня минулого року квитанції за електроенергію містять завищені цифри. Відтак, загальний борг мешканців станом на сьогодні перевищує 80 тисяч гривень. Переконані, чиновники намагаються скинути на людей свої борги. Подробиці далі. Віра Григорівна старано складає усі чеки. Жінка вкотре переглядає квитанції, не може зрозуміти, звідки такі космічні нарахування за спожиту електроенергію. 342. Це за декабрь місяць. Як можна прожити одної людині в одній кімнаті, має один телевізор і холодильник, платити 320 кВт. По грошах це 116 гривень. 116, 112, 111, 132. Із серпня минулого року спожиті кіловати в платіжках мешканців цього гуртожитку почали рости як на дріжджах. У деяких квартирах цифри збільшилися в десятки разів. Червень – 69 кВт, липень – 47 кВт, а серпня місяця різко – 329 кВт. Це за кімнату. Окрім цього, в квитанціях почали вписувати додаткові плату за борг. Звідки він узявся, люди не розуміють, адже платять вчасно та за показниками лічильників. Распределение за свет производили они. И откуда образовался такой долг за свет, неизвестно. Теперь мы каждый месяц должны, кроме того, что они нам насчитывают на свет, платить 66 гривен 92 копейки долга. Мы подозреваем, что они не все деньги, которые мы платили им за свет, они перечисляли городу. У службі утримання будинків виправдовуються, в них усе підраховано, борг є і його треба погасити. Нами отримані всі довідки з черкаського РЕМ, які це підтверджують. Більше того, черкаський РЕМ виставив нам ці кіловати до оплати, і так як мешканці їх спожили, ми їм і виставили, але при цьому пішли навіть на втрати, які відтермінували погашення. Звідки взялися такі суми, чиновники пояснити так і не змогли. Втім, переконують, роблять усе для людей. 80 тисяч гривень мешканцям гуртожитку дозволили сплатити частинами протягом року. Люди ж тим часом готують позов до прокуратури, адже платити за прорахунки комунальників не збираються. Ірина Васюра, Юлія Порпленко, Тамас Горозія, Черкаська служба новин. Городище після серпневої аварії на залізниці оговталося. Зруйновані вогнем споруди відбудовані, залізничне полотно оновлене. Наразі вирішується питання з водогоном для постраждалого мікрорайону. Нагадаємо, 5 місяців тому тут зійшов з рейок потяг, який перевозив нафтопродукти. 7 цистерн перекинулися і зайнялися. Сьогодні боротьбу з надзвичайною ситуацією в Городищі керівник області Юрій Ткаченко називає злагодженою і оцінює на відмінно. Тихі вулички, ошатні будиночки, розмірений рух потягів залізничними коліями. Сьогодні тут нічого не нагадує аварію 5-місячної давнини. У серпні в Городищі з рейок зійшли 15 цистерн із нафтою. Паливо розлилося, 7 вагонів зайнялися. Вогонь швидко перекинувся на житловий сектор і знищив 5 будинків та станцію техобслуговування. Основне проблемне питання було це те, що почали горіти житлові будинки. Перше проблемне питання було це утримати, не дати розповсюдження вогню і максимально загасити пожежу і не дати розповсюдження на житлові будинки. Тут була вирита канава,
зроблений дренаж, куди було направлено цю сиру нафту. Голова Черкаської облдержадміністрації Юрій Ткаченко таким діям рятувальників дав найвищу оцінку. Зауважив, це приклад скоординованої роботи всіх служб. Важливо, щоб в кожному районі, в кожному закладі, на кожному підприємстві були проведені відповідні заходи при тій ситуації, яка оповіщена підвищена готовність. І тому ми зараз все робимо можливе для того, щоб не для галочки, а відповідно для реального навчання визначити ті недоліки. Відновлення інфраструктури району та залізничних колій взяла на себе «Укрзалізниця». Нині постраждалі жителі городища з дахом над головою і новими меблями. А за втрачене господарство люди отримали грошове відшкодування. Це колії, контактна мережа, рухомий склад, а також і будівлі, які пострадали внаслідок цієї транспортної події, значить, місто Городище, були відновлені за рахунок коштів «Укрзалізниці». Затрати склали з врахуванням втраченого вантажу більше 24 мільйонів. Проблемними на сьогодні для людей залишаються ґрунтові дороги біля залізниці та питна вода із нафтопродуктами. Рівень її забруднення перевищує норму у 8 разів, а центрального водогону тут немає. За результатами аналізу води виявлено нафтопродукти, навіть на вулицях, які десь в радіусі 500 метрів від місця аварії, тому це потребує нашого втручання. Обласна влада пообіцяла розібратися з цими проблемами. Керівник Черкащини Юрій Ткаченко дав доручення до 15 лютого внести зміни в обласний бюджет і виділити кошти на забезпечення водопостачанням осель постраждалих сімей у Городищі. Лідія Меланіч, Олег Кура, Черкаська служба новин. Учора вдень у Городищенському районі біля села Валява з рейок частково зійшов вагон порожнього потягу, повідомляє «Городище.Інфо». Через аварію рух трьох вантажних потягів затримало більш ніж на 2 години. До вечора ділянку відремонтували, рух відновили. Попередня причина події – несправність вагону. Відтепер наш батальйон готуватиме сухі борщі у рази швидше. Голова Черкаської обласної держадміністрації Юрій Ткаченко подарував волонтерському центру овочечистку. Машина обробляє 150 кілограмів овочів за годину, до того ж вона економно використовує електроенергію та воду. Волонтери радіють подарунку та вже беруться до роботи з новими силами. Вона повністю знімає кожуру і вже дає готовий овоч. Це дуже зберігає час волонтерів, бо найцінніше, що є взагалі в волонтерській діяльності – це люди. Це руки, це людський ресурс. Коли ми його економимо, це означає, що ми можемо більше зробити для допомоги хлопцям на передовій. 4 лютого 2014 рік, 75-й день, відколи Україну охопили масові протести. У столиці тимчасово затища, але на головній площі країни у стані бойової готовності знаходяться кілька тисяч активістів. Неспокійно на Черкащині. Більше про це та інше у рубриці «Хроніки Євромайдану». З Польщі до України рушив контейнер з 10 тоннами гуманітарної допомоги. Там теплі речі, спальні мішки, розкладні ліжка, перев'язочні матеріали та багато іншого. Усе це збирали волонтери упродовж тижня у різних польських містах. Речі хоча й перетнули польсько-український кордон, але митна служба України затримала вантаж. Замість Майдану гуманітарну допомогу відвезли на склад під Києвом. У Черкасах мітинги протестів не вщухають. Кількасот черкаських активістів висловили свою підтримку Євромайдану. Вони пройшли колоною центральною вулицею міста до площі Богдана Хмельницького. Під час ходи вимагали народних обранців регіоналів скласти мандати. Завершилася протестна акція виконанням гімну України. Гинуть наші воноженьки, як роса на сонці. За фактами масових заворушень, захоплення та перешкоджання роботі Черкаської облдержадміністрації було затримано 61 особу. 4 лютого суд пом'якшив запобіжні заходи щодо 12 активістів. Дівчина, якій 23 січня під час штурму Черкаської обласної адміністрації поцілили вазоном у голову, прийшла до тями. 27-річна Ольга Галушко тоді отримала черепно-мозкову травму. Вона вже перенесла 2 операції, її стан залишається стабільно тяжким. Небайдужі черкащани збирають гроші на її лікування та реабілітацію. –
Сучасна історія країни у витинанках. Відомий черкаський митець Микола Теліженко створює унікальні картини, на яких зображує воїнів АТО. Старовинні образи він усучаснює у своїх роботах. Відтак козаки стають легендарними кіборгами, у яких шаблі замінено на автомати, а шаровари – на камуфляж. Українська революція у витинанках. Микола Теліженко працює над циклом робіт, тема яких – АТО. Знаний скульптор і графік зображує війну на папері. Одна із витинанок присвячена Іловайському котлу. Могила, як поляниця, і мають бути чорні соняхи на червоному тлі, там, де загинуло дуже багато українського війська. Війну митці переживають по-своєму, емоції знаходять відображення у художніх роботах, каже Микола Теліженко. Приміром, у його сприйнятті воїни АТО – це ті ж самі козаки. Відтак він осучаснив образ козака Мамая, охоронця миру і спокою країни. В камуфляжі сидить ось в берцах, каска ж на колінах і пантронтаж. У доробку митця і низка витинанок на тему Майдану. Деякі роботи він продав, аби придбати тепловізор для сина, який пішов добровольцем воювати на Схід. Козак Михайло Беркутня і всяка чортівня називається. Це Михайлу Гавролюку присвячено. Дружина і колега митця Олександра Теліженко – одна з перших, кому він показує свої витинанки. Каже, у роботах багато деталей, продуманих та гармонійних. У них переплітаються старовинні і сучасні образи. В лаконізмі це як у знаку, в орнаменті абстраговано, узагальнено поданий великий пласт інформації. От так в цих його роботах, отак лаконічно, просто передано головне – оцю от силу, мужність. Створювати виставку повної серії витинанок автор поки що не планує. Нині зосереджений лише на творчому процесі. Головне, каже, що війна закінчилась перемогою. Лише це має значення. Юлія Пропвенко, Олександр Костирко, Черкаська служба новин. Черкаська спеціалізована школа номер 18 тепер зі спортивною залою. Тут завершилося будівництво нового корпусу. Церемонії відкриття взяли участь місцеві депутати, тренер та головний директор баскетбольного клубу «Черкаські мавпи», а також гості з інших шкіл. Звідти повернулася і наша знімальна група. Восьмикласник Валерій Ковіта активно займається спортом. Відкриття спортивної зали у рідній школі для нього – знакова подія. Очікувала відкриття цього залу, адже зал створено майже 15 років. Відкриття дуже багато разів переносили, але нарешті ми це дочекалися, і це дуже класно. Ще донедавна в учнів Черкаської спеціалізованої школи номер 18 не було умов для проведення занять з фізичного виховання та додаткових спортивних секцій. Відтепер це найбільший шкільний спортивний комплекс у місті. Глядацький сектор розрахований на 500 осіб. Цей спортивний комплекс будувався 16 років, важких, довгих і абсолютно протирічних. І сьогодні ми маємо можливість з дітьми зайти в сучасний спортивний зал, почати розумно здоровчу роботу з дітьми, почати підготовку спортсменів нашої країни. Корпус зводився коштом міського бюджету з ініціативи депутата їхнього округу. На часі придбання спортивного обладнання. Як зазначив депутат міської ради Олександр Радуцький, докладе усіх зусиль для достатнього фінансування проекту. Обов'язково допоможемо. Ми вже в першому, як кажуть, форматі прийняття рішень бюджету 2015 року, коли затверджував загальний бюджет загального фонду, то ми заклали 50 тисяч гривень. Зараз будемо розглядувати бюджет розвитку за місяць. Вже закладуємо 700 тисяч на придбання спортивного інвентарю. Юлія Шевченко, Ольга Валяєва, Максим Дребінога, Черкаська служба новин. На цьому у мене все. Далі спорт та прогноз погоди. Залишайтеся з нами. Доброго вечора і далі виключно про новини спорту. Розпочнемо з приємностей. Черкаським лучникам буде де стріляти. В обласному центрі будують майданчик для стрільби з лука. Нове місце дозволить спортсменам відточувати свою майстерність на дистанціях з 18 до 90 метрів, а також приймати у Черкасах всеукраїнські турніри. Нині черкаські лучники тренуються у підвалі і не мають місця для занять на відкритому повітрі.
Замість просторового приміщення – задушливий підвал. Черкаські лучники кожен день тренуються у підвалі. Протягом усього року спортсмени займаються в одному місці, причому максимальна дистанція для стрільби – 4 метри. Тоді, як на змаганнях, лучники стріляють у мішені від 18 метрів. У нас гарна ця база, ми ні в якому разі не хочемо її нікому віддавати, бо це гарна база для наших діточок. Але, звичайно, дівчаткам, які вже претендують на те, щоб представляти нашу область на рівні національної збірної, потрібні умови тренування. На відміну від зими, коли стріляють 18 метрів, літко повинні стріляти чоловіки 90, а жінки 70 метрів. І от знову ж таки, як можна, стріляючи з 5 кроків, виходити на 70? Ну це взагалі неможливо. Попри складні умови, спортсмени постійно демонструють якісні результати, серед яких призові місця на чемпіонатах України та міжнародних змаганнях. Зокрема, одна з лідерок черкаської стрільби з лука Юлія Щепак минулого року стала чемпіонкою України, а юніорка Софія Новіцька нині виборола право змагатися за путівку на чемпіонат Європи та світу. Цього року у Черкасах має з'явитися відкритий майданчик для стрільби з лука. Я особисто, після того, як почалися розмови кругом нашої площадки, я особисто їздила на неї. Наш президент федерації виїжджав. Це чудовий майданчик, техніка безпеки за всіми євростандартами витримана. Тобто це абсолютно буде безпечно для оточуючих, де витримані всі дистанції, де чудові будуть умови для тренувань. Тому ми дуже чекаємо цей майданчик, він має дуже велике значення. Минулого року міська влада розробила проект будівництва нового майданчика для стрільби. Восени на території фізкультурно-оздоровчого комплексу розпочали будівництво. За цей час із занедбаного пустиря ділянка обросла новими об'єктами для стрільби. Нині на території ФОКу вже збудований захисний вал, наявні рубежі для стрільби, захисна огорожа. Причому спортсмени зможуть стріляти на дистанціях із 18 до 90 метрів. Окрім цього, майданчик облаштований накриттям для обладнання та речей спортсменів. На території збудували будиночок для тренерів. Майданчик готовий практично на 90%. Залишається засіяти газон та зробити косметичні роботи. Цей майданчик буде навчально-тренувальний для проведення навчально-тренувальних занять, а також змагань місцевого та обласного рівня. Всеукраїнські змагання чемпіонату України вже відбувались на цьому об'єкті. Вони відбувались на футбольному полі. Із-за того, що там багато кількість спортсменів стріляє, багато щитів треба виносити, тому змагання всеукраїнського рівня відбуваються на футбольному полі. За словами Олександра Гаврилова, вартість цього майданчика – 900 тисяч гривень. Однак для здачі об'єкта в експлуатацію у власника наявний борг перед підрядчиком. Втім, у спортивному департаменті розраховують, що черкаські лучники вже влітку зможуть почати тренування на новому місці. Очікується, що майданчик зможе прийняти змагання місцевого, обласного та навіть всеукраїнського рівня. Максим Гаптар, Юрій Дубина, ЧСН Спорт. На Черкащині проведуть всеукраїнський футбольний турнір. 8 команд семи областей України наприкінці лютого візьмуть участь у УФІ «Ензоря Кап», який цьогоріч проводитиметься в пам'ять В'ячеслава Першина. У змаганнях візьме участь 4 професійні команди, 2 з яких представляють першу лігу України. Злиття обох турнірів автоматично утворило 2 групи команд. У групі «Б» гратимуть аматори, а в групі «А» візьме участь відразу 4 професійні клуби. Окрім Черкаського Дніпра, це першолігова Буковина з Чернівців та МФК Миколаїв, а також Арсенал Київщина з другої ліги. У іншій групі зіграє «Зоря» Черкаське Дніпро-2, «Авангард» з Каховки, «Агробізнес» з Ромен та «Буревісник», який представляє кіровоградське селище Петрове. Колективи у своїх групах гратимуть через день, а команди різних класів зустрінуться лише у плей-офф. У півфінал виходить по 2 команди з групи. У минулому сезоні УФІ «Ензоря Кап» мав солідний призовий фонд у 60 тисяч гривень. Цьогоріч його не буде, натомість, за словами генерального директора Черкаського Дніпра Володимира Лашкола, організатори беруть на себе всі зобов'язання щодо ігрового майданчика, харчування та проживання команд. Хотілося колориту, щоб якийсь колорит був у турнірі. Тому запросили Буковину, Чернівці, Миколаїв, команду першої ліги. Коли прийняли рішення, що за наші кошти розміщуємо, за наші кошти харчуємо, і вже відгукнулися колективи. Тому що в колективах зараз футбольних першої і другої ліги фінансова ситуація дуже складна.
Окрім того, злиття турнірів голова Федерації футболу Черкащини Володимир Фощій пов'язав із безгрошів'ям і фактично незмогою власними зусиллями провести аматорський турнір. Нагадаємо, Кубок Першина розігрувався 6 сезонів поспіль, і участь у ньому брали переважно аматорські команди Черкаської області. На сьогодні ж у цих змаганнях ігрову практику матимуть лише дві команди з Черкащини. Організатори також запевнили, що турнір у сьогоднішньому форматі спробують зробити традиційним. В'ячеслав Лопушанський, Юрій Дубина, ЧСН Спорт. І на сьогодні це всі новини, рекордів та результатів вам. На все добре, до зустрічі в цій студії вже за добу. Хай щастить!